Губернатора, начальника міліції та керівника СБУ призначає керівництво держави. Та, схоже, ті, хто нині виступає від імені громади, хоче бачити своїх на ласих посадах. Епопея, який називають представники ЗМІ з начальником СБУ Юрієм Кіцлом, триває вже не перший місяць. Парадокс. Активісти вимагають його зняти, влада відправляє у Чернівці і наказує працювати далі. Чергова спроба змусити начальника Служби безпеки Буковини написати рапорт на звільнення відбулася 17 квітня. Щоправда, під стіни установи вже в четверте прийшла тільки одна громадська організація «Самооборона», у представників якої виник конфлікт з іншими активістами. Юрій Кіцел був у відрядженні, тож до пікетувальників так і не вийшов, проте зустрівся з громадськістю наступного дня. А вже сьогодні, після обговорень, активісти підписали меморандум про співпрацю з правоохоронцями, згідно з яким вони контролюватимуть роботу представників СБУ. Деякий час громадськість Буковини висловлювали свої точки зору, бачення. Комусь подобається, комусь не подобається. Але я особисто хочу сказати про те, що Майдан не встав заради того, щоб когось приводити до влади. Іншими словами, громадські діячі запевняють, що в нинішній складний час для України, зважаючи на ситуацію на Сході, недоречно змінювати керівництво СБУ, адже потрібно створити безпеку та недопущення провокацій на Буковині. Сам Юрій Кіцл стверджує, за відповідного наказу керівництва готовий піти хоч завтра. Я тоді, місяць назад, коли були протиріччя там певні між громадськими організаціями, коли були певна недовіра, я піднаписав рапорт на голову, прошу розглянути, доцільно чи недоцільно мені залишати на цій посаді. Голова Служби безпеки сказав доцільно, треба їхати працювати. Все, я людина військова, я не дезертир. Він запевняє, нині нестабільна ситуація і в колективі, адже є зацікавлення певних осіб призначити на цю посаду свою людину. Колектив будоражить, нема результатів роботи. Я сьогодні провів нараду з оперативним складом, я вам скажу чесно, що я незадоволений на сьогоднішній день діяльністю управління нашого. У свою чергу самооборонівці також скликали прес-конференцію. Вони запевняють, ті, хто раніше виступав проти Кіцела, нині змінили свою позицію. Активісти демонструють звернення до начальника СБУ в Україні, де стоять підписи інших громадських організацій. Там стоїть підпис Рясова, в якого якби правий сектор в особі Остапа Бойка підтримав пана Кіцела. Там є підпис пана Юрія Ковальця, який представляє ніхто крім нас. Що стосується пана Гриника, який представився начебто від Буковинської сотні, він був в самообороні міста Чернівців, ми з ним попрощалися, він не є членом самооборони міста Чернівців. Самооборонівці стверджують, ті, хто підтримує Кіцела, мають цікаву біографію. Щоправда, інформацію цю черпають із сумнівних носіїв. Ми цю інформацію черпаємо конкретно з інтернет-джерел. До громадської ради при СБУ увійшли представники з більше 20 громадських організацій. Там і антикорупційна комісія, і воїни-інтернаціоналісти, і навіть підприємці з Калинівського ринку. Чому самооборона називає їх зрадниками та чому нині вони не підтримують цю громадську організацію, залишається питанням. Цікаво, що виступаючи нібито проти представників режиму Януковича, самооборонівці в той же час виступають за керування містом регіоналом з багаторічним стажем Ярославом Кушніриком. Щоправда, цю позицію не поділяють представник інших громадських організацій, вважаючи її за ангажованою.